Напередодні першого дзвінка активно готуються до навчального процесу по всім школам Закарпаття. Так і керівництво Нижньообшанської школи готує класні приміщення до прийому дітей. Директор запевняє, готовність майже 100%. У нас всі ремонти в класах робили до відпуску, вчителі закінчили, а тепер тільки тих працівників, якщо ви бачили їх вчителів, вже їх і немає, працівники лишились тільки коридори, щоб прибрати, практично вже коридори нас до суботи у нас все буде дуже чисті коридори, щоб уже пиль витрути і так далі. В цьому році держава виділила гроші на частковий ремонт приміщень загального користування. В їдальні можна побачити нові зручні столи і стільці для дітей. Ще очікує ремонту спортзал та коридори. Які гроші дає держава? Практично у нас школа велика, всі ті гроші йдуть на коридор, на огорожу, на спортзал, актовий зал у нас великий, дуже великий, їдальня. Ті гроші тільки у нас тільки для цих приміщень. Не пройшла повз і готовність шкільного приладдя. Старі двомісні парти та стільці замінили зручними одномісними. Вони і антисколіозні, і є можливість відрегулювати висоту. Закупили й додаткову електротехніку, комп'ютери, принтери, інтерактивні дошки. Все для зручного навчання дітей. Держава, звісно, дає для нас, для школи парти, дошки, дає, ну, всі інші. Далі кабінети української мови, 10 комп'ютерів ми дістали в цьому році для кабінету інформатики. Ну, і все практично. В основному все, що робиться, дуже багато робиться своїми силами робимо. Не обійшлося без негативних моментів. Школа велика, розрахована на 850 учнів, та фінансування все ж неповноцінне. Частково підлатати чи зробити повноцінний ремонт – зовсім різні речі, хоча й роблять все можливе. Ті гроші, які виділяє нам держава, то дуже мало для такої школи. Практично наша школа має 8150 квадратних метрів, то дуже велика школа, приміщення всі великі, і господарство велике, і дуже багато грошей потребує для ремонту. Та найбільша гордість Юрія Ботоша – зона відпочинку. Каже, зробив її своїми силами. Сам привозив лавочки, плиту для підлоги, приклав чимало зусиль. Сподівається, що на цьому розвиток школи не зупиниться. І кожного наступного року навчальний заклад буде дивувати дітей ще чимось новеньким.